Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки самоусунулися від виховання дитини, вони не займалися ним, вони його не провідували, вони йому не допомагали ні матеріально, ні фізично, ні морально, вони його не провідували в школі, займалися, як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено на користь позивача. Стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення.